Жива ялинка на новорічні свята завжди стоїть в пріоритеті над штучною. З 22 грудня придбати таку красуню можна на 6 ринках нашого міста. На їх перевірку і виїхала рейдова група, аби впевнитись у законності зрізу зелених. На усі ялинки цьогоріч мають бути з ярликами, лише зелені із державних лісогосподарських підприємств. Для інших достатньо документів, які засвідчують їх походження. В першу чергу перевіряємо достовірність походження, чи вони не в законний спосіб отримання цієї ялинки. От. Має бути ще дозвіл з міського конкому на здійснення торгової діяльності саме в цьому місці. Свідоцтво про підприємницьку діяльність. В разі нелегального продажу ялинок поліцейські складають адмінпротокол. Порушення передбачено статтею 160 адміністративного кодексу України. Тобто штраф йде від 1 до 3 неподаткованих мінімум громадян. І вже судом встановлюється конкретно, в судовому порядку, конкретно, що людина має, який штраф заплатити. На щастя, поки таких порушень не було виявлено. Продавці з документами – ялинки з ярликами, а люди залюбки купують пухнастих. До 31 грудня схожі рейдові перевірки здійснюватимуться постійно. Рейдові групи створені в місті, фактів порушень поки не виявлено. Але це завдяки тому, що постійно ця ситуація тримається на контролі і постійно здійснюються перевірки. Проте поліція закликає громадян не купувати зелених красунів нелегалів та розповідати про порушників. Ольга Лучинська, новини телеканал «Ексклюзив».